Ми продовжуємо говорити про історію нашого війська, про його коріння та сучасність. І до нашого ефіру долучається Андрій Рукас, кандидат історичних наук. Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава, добрий день! І з великим святом, з Днем Збройних Сил! Дякую, навзаєм! І, знаєте, я пропоную вам почати, так би мовити, з кінця. І головна тема – феномен українського війська. В чому він? Феномен фактично в незламності, в тому, що, здавалось би, в безнадійній ситуації українське військо не тільки бореться і перемагає. Не секрет, що західні партнери і західні союзники розраховували, що Україна впаде там за 3 дні, за 5 днів, але українське військо поламало ці всі розрахунки, і Україна воює, як сказав от Буданов в попередньому сюжеті, ми перемагаємо і стоїмо вже достатньо близько від остаточної перемоги. Це є один із тих феноменів, і, до речі, в історії ми теж можемо прослідкувати такі от феномени. Моменти, коли Україна в, здавалось би, безнадійній ситуації продовжувала боротьбу. Зокрема? Ну, наприклад, ми будемо говорити про 6 грудня, День Збройних Сил України, а 6 грудня 1919 року, абсолютно безнадійній ситуації, армія Української Народної Республіки вирушила в партизанський рейд, який названий потім був першим зимовим походом. 5 місяців, за 5 місяців пройшла 2,5 тисячі кілометрів тилами білих і червоних, вона зберегла своє ядро і наступної весни продовжила регулярні бойові дії вже з польськими союзниками і далі продовжувала громити ворогів. Тобто теж подібного роду ситуація. В грудні 19-го року Україна мала зникнути, а разом з нею зникнути регулярні збройні сили. Але знайшли вихід, продовжили боротьбу, і в 20-му році була наступна кампанія. Напередодні свята я мала честь спілкуватися з генерал-лейтенантом Олександром Павлюком, Героєм України. Він навесні керував обороною Києва. І от на моє це питання він відповів, що це ген воїна. Ви можете назвати оці основні етапи нашої історії, коли формувався, і чи вірите ви в те, що це дійсно у нас у крові вже, і які основні події сформували цей ген? Ну, а якщо говорити про етапи нашої військової історії, звичайно, треба починати з епохи Русі, а в подальшому це буде литовський період, де українські землі відігравали велику роль, скажімо так, у Великому князівстві Литовському. Далі це, безумовно, доба козацтва. Козацькі повстання, визвольна війна під проводом Хмельницького, творення власної української козацької держави. А в подальшому це буде період так званих перших визвольних змагань 1917-1921 років, коли Україна вперше заявила про себе як політична модерна нація в сучасному розумінні цього слова і проголосила свою незалежність у вигляді Української Народної Республіки. Далі була підпільна боротьба оунівців спочатку в міжвоєнний період, а в роки Другої світової війни Української повстанської армії, яка продовжувалася і після Другої світової, останній бій повстанців Української повстанської армії 1960 рік на Тернопільщині. Тобто 15 років після завершення Другої світової війни українські партизани продовжують воювати з ворогом. В цю ж історію можна включити і український дисидентський рух 60-х, 70-х, 80-х років. Ці люди теж незламно боролися за незалежність України, правда, боролися більше словом, аніж зброєю. Ну і з 91-го року у нас починається вже період незалежного існування нашої держави, відповідно, період існування Збройних сил України як регулярної збройної сили незалежної держави Україна. Ви згадали про партизанський рух, навички партизанські, так, українська повстанська армія. Ми побачили дуже ефективно, як діють наші партизани, хоч вони і не військові, так, Мелітополь, Херсон. От як можна, що було взято з того, от які, яка тактика, як це відобразилося в діях нашої і війська, і наших людей, нашого народу? Ну, зараз, напевно, ще рано говорити про тактику дій наших партизан на сході і на півдні України. Це, напевно, будуть вивчатися трошки пізніше. Ну, компетентні люди вивчають вже зараз, але пізніше це стане вже обговорюватися на широкому загалі. Але, принаймні, ми можемо знову ж таки говорити про цей ген воїна. Небажання жити під ворогом, небажання бачити тут якихось зайд, бажання будь-за що відстояти свою свободу і незалежність і жити вільно в своїй хаті. І, відповідно, це штовхає абсолютно звичайних людей
до надзвичайних героїчних вчинків, тобто допомагати своїм збройним силам, передавати інформацію про розташування військ ворога, шкодити йому через саботаж або через диверсію. Це є от ті от моменти, якось психологічно, може на генетичному рівні, які закладені в нашому населенні. Ми між собою можемо сваритися скільки завгодно, ділитися на мільйон таборів, бути за того чи іншого політика, але це наші справи, це наша держава, це наша хата, і ми тут самі розберемося. Але коли хтось приходить ззовні, який себе ще й намагається називати старшим братом і намагається тут вказувати, звичайно, це нашим людям ніколи не подобається, і тоді люди гуртуються попри навіть політичні розбіжності минулого, це все забувається заради того, щоб відстояти незалежність, свободу і можливість спокійно, нормально жити в рідній країні. Це така доля в Україні, що її всі часи то ті намагаються захопити, то ті. І, але найдовше оцей російський імперіалізм так хоче підм'яти Україну. Чим це обумовлено? І чим це закінчується? І що дає підстави казати, що ми вже перемогли? Ну, ми вже перемогли в 1991 році, коли ми проголосили незалежність України. Проблема українців минулих поколінь полягала в тому, що українці не мали власної держави. Це дуже погано бути нацією без держави. Ніхто про тебе не подбає, про тебе мають дбати тоді чужі люди, яким абсолютно байдуже на твої права, на твої інтереси, на твої прагнення. Тільки власна рідна незалежна держава буде дбати про інтереси українців. Немає більше іншої держави в світі, яка буде піклуватися про українців. Тому сьогодні ми маємо абсолютно унікальний етап. Ми 31 рік незалежні, ми 31 рік самостійні. І власне, оцей 31 рік незалежного існування заклали фундамент під мурівок того, що сьогодні Україна успішно воює, відбиває ворожий наступ і звільняє території. Бо якби, не дай Боже, Росія напала в якомусь 92-93 році, ще не виросло б те покоління, молоде покоління, яке сьогодні активно зі зброєю в руках захищає Україну. Для них Україна – це є велика цінність. Вони іншої держави не знають, і вони захищають ту Україну, в якій вони народилися, в якій вони живуть. Тоді би там, можливо, були б якісь сумніви, а може варто відродити Союз, а може не варто. Ідея незалежності ще не вкорінилася настільки глибоко серед нашого населення. Звичайно, 90% проголосувало за, але далі можливо так. Якісь безлидні вплинули економічні на настрої населення. Такий слав, я просто дуже радий і щасливий, що Україна 31 рік мала оцей мирний етап. Хай він був складний, хай він був з політичними там негараздами, навіть оті наші революції, це теж сприяли зміцненню, формуванню, об'єднанню українців в єдину монолітну політичну націю. Це є головна запорука, власне кажучи, нашого існування і нашої перемоги. Тому без незалежної держави дуже важко жити насправді. І про підтримку союзників. Якщо проаналізувати, ну, я знаю, що історія не любить оцю частку «би». Але все ж, якби армія повстанська отримала таку західну підтримку у вигляді озброєння, історія могла бути іншою? Звичайно, могла би бути іншою. Я би сказав, якби Українська Народна Республіка тоді отримала міжнародне визнання, і якби західні держави на Паризькій мирній конференції відстояли би інтереси України, і Україна утвердилася тоді на міжнародній арені, тоді би історія могла би піти іншим чином. На жаль, після Другої світової війни таких моментів для того, щоб Українська повстанська армія виборола незалежність для України, навряд чи існувало, тому що фактично світ був поділений між Радянським Союзом і Західним Блоком. Українська повстанська армія цікавила Західний Блок як фактор, дестабілізуючий радянський тил, і жодних політичних обіцянок українським повстанцям не давали. Тому це ще більше підсилює героїзм тих людей, тих переважно молодих хлопців, які гинули за українську свободу і незалежність в безнадійних умовах. Вони говорили про те, що ми мусимо віддати наше молоде життя для того, щоб в майбутньому Україна відродилася. Власне, на цій основі будуються в тому числі і сучасні збройні сили. І на цій основі ми далі будуємо нашу українську державу, і ми її захищаємо, так само спираючись на основу Української повстанської армії, на фундамент Української Народної Республіки, на підпільників організації українських націоналістів в міжвоєнний період, і на тих попередників, які захищали Україну зі зброєю в руках, і не тільки зі зброєю, а словом і ділом, і в цивільному житті так само. Ми не обійдемося і без допомоги міжнародної спільноти у створенні міжнародного трибуналу. Злочинець має бути покараний. Нюрнберг
2 для Кремля, для Москви. Чи можливий він? Від чого це залежить нині? Ну, передусім це залежить від нашої перемоги, якщо війна завершиться тотальною перемогою України, українські танки, я не знаю, будуть стояти десь поблизу Кремля, і Путін, як фюрер, вчинить самогубство в якомусь уральському бункері, тоді справді можливий Нюрнберг-2 і Нюрнберг-3, і тотальна депутінізація, і дерашизація Росії. Якщо війна завершиться якимись перемовами, і Росія збереже свій політичний режим, і прийде до влади той чи інший клан в Росії, то, напевно, Нюрнберга 2 і Нюрнберга 3 не буде. Тобто, передумовою для Нюрнберга була тотальна військова поразка Німеччини і союзні війська в Берліні. Тобто, обов'язкова присутність на території країни-агресорки? Ну, не обов'язкова присутність на території країни-агресора, це мусить бути тотальна поразка. Вона, економіка має лежати в руїні, армія повинна нездатна воювати далі, в самій державі мусять початися незворотні соціальні протести, які влада не зможе придушити, і це мусить призвести до колапсу того політичного режиму, який там нині править. І ті люди, які намагатимуться рятувати Росію, вони будуть готові піти на будь-які поступки, видати Путіна, видати тобто всю він кліку. Фізично має бути заарештований, я вас правильно зрозуміла? Він мусить бути або заарештований, або усунутий. Ну, Гітлер наклав на себе руки, але його найближче оточення потрапило на лаву підсудних в Нюрнберзі. Тобто така перспектива цілком можлива. Але для цього повинна бути тотальна перемога без будь-яких компромісів. Я вас дякую за розмову. І це був Андрій Рукас, кандидат історичних наук.